10 січня в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Сумнівні тендери Дніпровської міськради. Міжнародна допомога тим, хто вимушений був покинути домівку через війну. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Вчора ввечері агресор атакував Нікополь дроном «Камікадзе». Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. Вночі одне із сіл Марганецької громади окупанти обстріляли з важкої артилерії. Загиблих і постраждалих немає. На інших територіях Дніпропетровщини ніч минула тихо, без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Місто Першотравенськ, що у 50 кілометрах від Павлограда, хочуть перейменувати. Назва містить радянську символіку. До 1961 року місто називалося Шахтарськ. Зі своїми пропозиціями мешканці можуть звертатися до Першотравенської міської ради. Визначитися з новою назвою міста можна до 14 січня цього року. Оперативна ситуація на фронті. Протягом минулої доби відбулося 77 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 52 авіаційних удари. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де за добу відбито 15 атак противника, повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 2 артилерійських засоби противника. За добу Збройні сили України ліквідували 800 окупантів, 23 одиниці автомобільної техніки, 13 бойових броньованих машин та 12 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни складають. Особового складу 366 тисяч 790 чоловік, танків – більше 6 тисяч, бойових броньованих машин – понад 11 200 одиниць, реактивних систем залпового вогню – 956, безпілотних лотники оперативно-тактичного рівня – 6834 одиниці. Уся логістика у війську має стати швидшою, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перша ставка. Сьогодні було особливе засідання за прямої очної участі усіх основних командувачів та керівників операції. Разом з Головкомом, Генштабом, Міноборони, Мінстратегпромом, Мінцифри детально проаналізували забезпечення снарядами і дронами, розподіл між бригадами та підрозділами, щоденні потреби, фактичні витрати. Головне, уся логістика має стати швидшою. Проговорили також відкриття нових ліній виробництва зброї та боєприпасів в Україні, на наших підприємствах та разом з партнерами. Звичайно, розглянули постачання, яке очікуємо цьогоріч. Попри усю наявну проблематику у світі, наш акуратний, чіткий підхід до кожної потреби, до кожної можливості здатен забезпечити сили оборони усім необхідним. Ми бачимо, як реалізувати українські пріоритети цього року, що для цього потрібно, хто для цього потрібен та які сигнали можуть спрацювати. Окремо і детально проаналізували роботу наших повітряних сил, усіх наших захисників неба, результати збиття російських ракет і дронів, те, що вдалося, те, що має вдатися. Продовжуємо працювати із усіма партнерами, щоб посилити нашу ППО і одночасно, щоб посилити тиск на Росію. Санкції світу, безумовно, працюють і працюють непогано. Є чіткі свідчення гальмування російської оборонки. Але щоб результат санкцій був 100%, так само на 100% мають бути перекриті і схеми обходу санкцій.
А також потрібні нові глобальні кроки проти тих, хто продовжує допомагати Росії. Кожен у світі знає цей невеликий перелік спільників тероризму. Будемо говорити щодо цього з партнерами додатково. Сьогодні провів вже 3 телефонні розмови з лідерами: президент Румунії, президент Польщі, прем'єр-міністр Бельгії. Я подякував Румунії за той рівень співпраці, який вже досягнутий. Ми маємо надзвичайно хороші результати і в Дунайському регіоні, і в Чорноморській співпраці, і загалом у взаємодії між нами. Цінуємо підтримку Румунією нашого руху в Євросоюз. Точно, маємо потенціал, щоб збільшити транскордонну взаємодію, і в тому числі у трикутнику Україна-Румунія-Молдова. Обговорили з президентом Йоганнісом сьогодні деякі перспективні питання щодо оборони, те, як можемо разом зміцнити позиції. Зокрема, обговорили підготовку наших пілотів F-16. Хороша розмова була з президентом Польщі. Я вдячний Польщі за незмінну допомогу Україні в питаннях про наш вступ в Євросоюз. Щоб не відбувалось стратегічно, ми працюємо все ж разом в Європі. І сьогодні обговорили, зокрема, нашу взаємодію в питаннях роботи з НАТО. Україна має стати членом Альянсу. Поінформував президента Дуду щодо ситуації на фронті, а також про триваючі російські удари і наш захист, наші потреби. Зокрема, потреб у підтримці. Я ціную слова президента Дуди про єдність, яка нам так необхідна. Важлива розмова із головою уряду Бельгії. Зараз Бельгія розпочала своє головування в Раді Євросоюзу. І я вдячний за те, що підтримка України та міжнародного права є одним із пріоритетів бельгійського головування. Ми разом з Бельгією досягли деяких дійсно проривних речей, зокрема щодо використання російських активів для підтримки України. І це один з тих прикладів, коли бельгійське лідерство має глобальне значення. Я вдячний і за підтримку санкцій проти Росії, а також за чітку підтримку нашої євроінтеграції. За цей рік ми можемо значно просунутись і в питанні щодо переговорів про вступ з Україною, і в питанні щодо більш рішучого ставлення світу до російських активів. Агресор повинен платити за те, що він накоїв, і це справедливо. Звичайно, з усіма лідерами говорив і про нашу роботу щодо формули миру. Вже скоро зустріч радників у Давосі. Працюємо, щоб вона була і достатньо представницькою, змістовною також. Це нам вдається, і я дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто працює заради свободи, усім, хто воює заради свободи, хто робить усе, щоб свобода ставала міцніше, і щоб терор, саме терор, програвав. Кожен тиждень менше можливостей для Росії. Кожен тиждень більше можливостей для України. Слава Україні! Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції, виявила ще декілька сумнівних тендерів, оголошених у Дніпрі. Найбільший з них – на понад 100 мільйонів гривень. Гроші хотіли спрямувати на реконструкцію однієї з вулиць Дніпра, облаштувати мережі та укласти бруківку. Фахівці робочої групи виявили завищену у десятки разів вартість матеріалів. За умовами закупівель, вказана ціна одного люка складала 190 тисяч гривень, в той час як ринкова сягає трохи більше 17 тисяч. І ще 2 тендери, оголошені у Дніпрі, викликали у фахівців питання. Перший – на патрулювання модульних укриттів поряд із зупинками громадського транспорту на майже 39 мільйонів гривень. І другий – на цілодобову охорону шкільних укриттів на понад 21,5 мільйон. Замовникам порекомендували переглянути закупівлю.
Кримінальна хроніка далі. Правоохоронці Кривого Рога викрили корупційну схему проведення ремонтних робіт в приміщеннях навчальних закладів. Посадовець ОРАЙ ради підозрюють в отриманні хабарів за проведення ремонтів укриттів в освітніх закладах. Згідно розробленої схеми, вона, будучи відповідальною за проведення державних закупівель, отримувала 10% прибутку з кожного тендеру. Наближені ж до фігурантки підприємці одержували підряди на проведення ремонтних робіт в укриттях. Затримання відбулося після отримання чиновницею чергової партії грошей. Перевіряється причетність інших посадових осіб до цієї корупційної схеми. На Закарпатті мешканець Дніпра спробував подолати тису, щоб дістатися до Угорщини. Таким чином, чоловік намагався незаконно перетнути державний кордон. За словами втікача, він самостійно обрав собі маршрут, який пролягав через стрімку річку. Щоправда, не зміг втілити свій план через страх втратити життя. Прикордонники не залишили порушника сам на сам зі стихією та доставили його в службовий підрозділ для складання документів про адміністративну відповідальність. Продовжуємо випуск. На Дніпропетровщині Норвезька рада у справах біженців модернізувала центри проживання вимушених переселенців. З усіма подробицями мій колега-журналіст Ян Андрусенко. Норвезька рада у справах біженців надала допомогу у проведенні ремонту в трьох колективних центрах для вимушених переселенців у Кривому Розі, селищі Магдалинівка та селі Дмитрівка. Кожен центр – це приміщення, яке адаптоване для проживання декількох десятків людей. Потреба у них виникла після ескалації війни, коли чимала кількість мешканців почали масово покидати зону ведення бойових дій. Норвезька рада у справах біженців за підтримки українського гуманітарного фонду здійснила реконструкцію трьох колективних центрів, які розташовані у селищах Магдалинівка, селі Дмитрівка та у місті Кривий Ріг. Ми під час реконструкції орієнтувалися здебільшого на те, щоб забезпечити гідні та достойні умови для людей, які вимушено виїхали із небезпечних територій, які евакуювали сюди. І під час реконструкції ми здебільшого працювали над енергоефективністю та інклюзивністю цих будівель, тобто були замінені вікна, відремонтовані вхідні групи, також були відремонтовані пральні, санвузли, душові кімнати, саме з урахуванням потреб інклюзивності, тобто для людей з інвалідністю. Це насправді частина великого проєкту, який реалізується сьогодні як на півдні, на півночі нашої країни, і цей проєкт включає в себе, зокрема, реконструкцію також і укриттів, і тих аспектів, які допоможуть забезпечити безпеку для людей, що евакуювалися з зони бойових дій. Право на першочергове заселення у такі колективні центри отримують найбільш вразливі категорії населення, а саме люди з інвалідністю, літні люди та люди, у яких є неповнолітні діти. Аби отримати інформацію та поселитися до такого центру, варто звернутися до керівництва громад. Робота колективних центрів здійснюється у координації з місцевою владою, тож якщо люди хочуть отримати проживання в одному з цих колективних центрів, вони можуть звернутися до керівництва громад і вже там безпосередньо у місцевих адміністраціях отримати консультацію з приводу того, як саме заселитись і як отримати проживання в таких центрах. Всього в відремонтованих центрах наразі проживає майже 250 людей. У майбутньому Норвезька рада у справах біженців планує реалізувати ще велику кількість проєктів з реконструкції, які будуть включати в себе відновлення шкіл, відновлення укриттів і відновлення житла, яке постраждало внаслідок бойових дій. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д1. На базі Дніпропетровського обласного молодіжного центру від сьогодні розпочне свою роботу «Юпойнт». Це регіональне представництво цифрової платформи ЮНІСЕФ «Юрепот», яка залучає молодь за допомогою анонімних опитувань до прийняття рішень. Про запровадження цього проєкту і діяльність Дніпропетровського обласного молодіжного центру ми поспілкувалися з його представниками. Ця платформа покликана аналізувати потреби молоді,
що й необхідно. І потім за допомогою цих даних ми можемо власне провадити молодіжну роботу, яка на необхідностях молоді побудована. Це важливо для того, щоб знати напрямок роботи, якою ми провадимо. Навіть зараз, ми ще декілька місяців назад власними силами провадили дослідження потреб молоді, яке досі проводимо. Ви можете його пройти, зайшовши на наші сторінки в соцмережах. І це дуже допомагає в роботі. А зараз ми цей проєкт стартуємо для того, щоб такі дослідження, але в більш короткій, в інтерактивній формі вже робити на постійній основі. Це загальнонаціональна програма, вона працює взагалі не тільки в Україні, а й по всьому світі. Вона стартувала з 2011 року ще в Африці. В Уганді перша це була країна. Обласний молодіжний центр, він, його основна функція – це розвивати молодіжну політику, молодіжну роботу і молодіжну інфраструктуру в регіоні. Тобто нашою цільовою аудиторією є не сама молодь, а ми опосередковано працюємо з нею через молодіжних працівників і молодіжні центри, які є в нашому регіоні. І, звичайно, наша велика ціль – це те, щоб цих молодіжних центрів ставало більше, щоб в кожній громаді був свій або молодіжний центр, або молодіжний простір, куди може прийти молодь, отримати свої соціальні послуги, отримати неформальну освіту, якесь дозвілля, щоб з ними працювали сертифіковані молодіжні працівники. І оце те, над чим працює обласний молодіжний центр, розвиває цю інфраструктуру, цю мережу. Також от для чого, чому важливі опитування, наприклад, і збір потреб молоді, щоб показати, це допомагає показати владі, що це дійсно те, що треба молоді, у них є на це запит, і ми працюємо з цим запитом. За ініціативи президента Володимира Зеленського в країні запустили національну програму з популяризації англійської Future Perfect. Зараз функціонують дві освітні програми. Перша – Empower. Безоплатно користуватися ним можуть вищі області, адже для проходження запропонованого курсу потрібна буде допомога викладача. Для них на платформі інструкції, як працювати з класом для кращого засвоєння нових знань. Друга платформа – Промова. Безоплатний преміум-доступ до неї відкритий для всіх мешканців Дніпропетровщини. Щоб його активізувати, необхідно зареєструватися на сайті, а ще підтвердити громадянство через дієпідпис. Сервіс пропонує 4 курси для повсякденного спілкування англійською, бізнесу та подорожей, а ще вивчення мови за допомогою серіалів. Новини спорту далі у випуску. На Дніпропетровщині стартував проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч». Це спортивні змагання, які стануть щорічними. Учасники боротимуться за перемогу у 5 дисциплінах – черлідинг, футзал, баскетбол, спортивне орієнтування та волейбол. Амбасадорами проєкту в області стали зіркові спортсмени – Ярослава Магучих, Анастасія Коженкова, Богдан Нікішин, Діна Міфтахутдінова. Реєстрація команд ще триває, дедлайн 1 лютого. Спершу діти сформують збірні шкіл. Далі здобуватимуть першість на рівні громад, районів, області і врешті фінал. У ньому зайдуться учасники з 20 регіонів та Києва. Реєстрація команд ще триває, але у нашій області приєднали вже 780 шкіл, 8 тисяч дітей. Майже всі, крім тих, які знаходяться в зоні бойових дій. На Дніпропетровщині підтримали проєкт «Зіркові спортсмени». Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей. Приєднуйтесь до змагань. Це можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство, знайти нових друзів. Головне – відволіктись від війни. Всім учасникам бажаю успіху. Пліч-опліч. Разом переможемо. Дуже важливо розвивати спорт. Дуже важливо скликати всіх бути разом. Дуже радий, що цей проєкт є можливість в такий час його робити. Я закликаю всіх керівників шкіл, батьків, учнів, щоб всі активно брали участь у цьому проєкті. Це буде дуже весело, це буде дуже спортивно, це буде дуже емоційно. На цьому проєкті у маленьких мешканців Дніпропетровщини буде ярка можливість проявити себе, втілювати всі свої мрії в життя, тому цей проєкт особливо важливий для нас. Спорт – це здоров'я, це краса, це успіх. Тільки вперед!
Звертаюся із закликом підтримати та взяти активну участь у спортивних змаганнях в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнській шкільній лігі». Це чудова можливість отримати позитивні емоції і познайомити з новими друзями. Вірю, що разом ми зможемо втілити в життя гасло проєкту «Разом переможемо». І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 11 січня. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора. Температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів із позначкою мінус. Вітер західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському очікується хмарна погода. Вдень та ввечері йтиме дрібний сніг. Температура повітря – від 1 до 3 градусів морозу. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода. Ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів із позначкою «мінус». Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал «Д1» має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, слава Україні!